Я вас не помню. Як було чути? Без проводу. Це чоловік больного. А в нього максимальна дальність критична. З приїздом. Я в цілості сохранності передаю красовець. Трошки тільки таджикам став. А десь наші друзі. Гори відпустили чи тримають досі? Так. Да. Всім розібрався. Ну що? Шураня. Олександр Калініченко, Андрій Радіонцев, Володимир Добренко, Влад, Михайло. Це наша частина. Ще залишилася одна частина групи гор. Це та частина, з якою я хожу. А чи готові ви до нового сходження? Ну я вам скажу, що коли ми робили сходження на вершину Марія 4 дні, 4 дні, то першим працював і вверх, і вниз я. Так що я готовий. А в політичному сенсі до нового сходження? В політичному? Це треба дуже багато працювати. Я готовий, але треба, щоб вся команда була готова. Тому що політика – це не мистецтво одного, це мистецтво команди. Так, начебто і не було. Добрий день. Да. Нічого. Це в начальську поїхав. Так. Наїздилася. Григорій Іванович. На віслюках? І на віслюках, і пішки. Зате знаєте, по чому кавуни у Самарканді? 50 центів. Кавун 10-кілограмовий. Ну, тобто 2,50 коштує. 2 гривні 50. Те ж саме дині. Дині 3 гривні, такі на 12 кілограмів. Ну, такі як поросята. Так. Так. От цього добра. Там дині. Трішки скуштували. Ну, не трішки. Цивілізація, вона розбещує, а справжня природа і повернення до неї, воно тебе вдосконалює. От коли Юра йде в гори, і будь-хто, коли йде в гори, він повертається звідти досконалішим. Оце вершина, яка називається Аксу, де ми пройшли вперше маршрут, який сьогодні називається маршрут Костенка. 14 діб ми піднімалися. Жодної ночівлі на площадці, все тільки в гамаках, тому що стіна вертикальна, 86 градусів середня крутина. Тут я поламав, як з'ясувалося, лише цього року 4 ребра під час сходження, зірвався. І далі весь цей маршрут я йшов з поламаними ребрами, причому ось в цьому місці я знову почав працювати першим. Я був капітаном команди. У горах ти постійно маєш ухвалювати рішення. Помилився – це може бути трагічно. Слава Богу, поки що все добре. І це дуже допомагає в політиці. Позиція
на голосування проєкт постанови Верховної Ради України про надання згоди на призначення прем'єр-міністром України Юрія Івановича Єднадурова. Прошу голосувати. Національні інтереси, українські інтереси. Я думаю, що це найбільше і найпотужніші аргументи, які використав у переговорах президент України. Я щаслива вашими ходами, цими ходами, мудрою, тактованою, інтелігентною, пісільною політикою. Це робота. Ні, така робота все, для держави. Я щаслива. Дякую. Скажіть, будь ласка, як звучить гасло вашої партії? З Україною в серці. Це гасло дуже просте. І зрозуміли для тих, хто все своє життя у серці носив цю любов. Любов до своєї землі, любов до свого батька, матері, до своєї історії. Ми з цим гаслом пройшли 16 років в українській політиці. І завдячуючи тому, що Україна в нас була в серці і постала незалежність, вона не впала з неба. Люди точно так же мерзли, ходили на мітинги, на маніфестації, як це відбувалося під час помаранчевої революції. Тільки про це сьогодні менше говорять. А це був національно визвольний рух, у якому брала участь наша політична сила, яка тоді називалася Народним рухом України за перебудову. І з Україною в серці ми намагалися, не маючи влади, намагалися ухвалювати чи сприяти тому, щоб була ухвалена перша українська конституція, щоб постав перший демократичний уряд на чолі з Ющенком. Щоб постав перший український президент. Бо ті, хто має Україну в кишені, вони відійдуть обов'язково від політики. І ті, хто бореться лише за посаду, і ті відійдуть. А залишаться ті, хто має Україну в серці. Я їду зараз на Черкащину, так? Юра, я тебе попросту попереджу на Черкащину. Так ти не будеш? Це ні, не. Це йому візьмі тепер вже, бачиш, що означає вигляд. Це там всі не стоїть. Загалом, коли приходиш додому, я ж теж працюю. Маса проблем, маса негативу, маса якогось такого тяжкого вантажу. Я собі виробила це за правило, це мені дуже допомагає. Я приходжу додому, всі проблеми за дверима. Це просто промовити, але цього важко досягти. Все те, що було поганого, залишається за дверима. І тоді все, що ти робиш в квартирі, воно створює енергетику добра. Чи ти готуєш вечерю, чи ти прибираєш, чи ти будь-що в квартирі робиш з добрим настроєм, воно подвоює цей добрий настрій в квартирі. Я завжди налаштована на те, що чоловік приходить з роботи, він приходить перевантажений, і я маю всіляко сприяти тому, щоб йому стало легше ввечері вдома. Кожного дня, мене правило, в мене має бути якась гарна новина для Юри, коли він приходить ввечері додому. Без цього складно. Навіть бувало, коли реальної гарної новини, чи події, чи спостереження немає, я щось згадую, чи придумую і переоблаштовую до потреби дня. Здравствуйте, Юрій Іванович, і вся ваша сім'я. Простите, що відвлекаємо вас від ваших важливих дій. Просим зрозуміти нас правильно в тому, що ми цим письмом нічого не обов'язуємо. Версія у нас така. Був нашого отця Костенка Лаврентія, однак брат Костенка Іван, 41-го року йшов на фронт, з фронту не вернувся, пропав без вісті. Ми обнаружили, що дуже похожий на наш род, і манера, і улыбка. Ми тому то всі вирішили, що ви наш двоюрідний брат. То є син дяді Ваня. І з того часу, коли бачимо вас по телевізору, так і говоримо, що нашого Юрія Івановича показують. Ну і тут далі звертаюся. Про що в основному пишуть? 90% – це прохання. Прохання
матеріального характеру, церква, книжка, школа, дорога і все інше. Більша частина прохань лише свідчить про те, що місцеві органи влади, які ми повинні цими проблемами займатися, не працюють. Тобто вони все відфутболюють і виборець просто нічого не розуміє, як остання інстанція звертається або до депутата, або до президента. Але це майже все стосується компетенції місцевих органів самоврядування. Одна мер города. Коли приїхало два виборці, одному виборцю дають таку вулицю, а другому отаку дають. Та й що ти робиш таке? Ну де такий закон є? А? Немає такого. О, так а хто це робить? Я її роблю чи ви робите? Той мер, якого ви обрали. О, ми його любили, ми його і хотіли його. А що він так зробив нам? Сідай, бачи. Наші чоловіки поїхали в Москву, в Київ, в метарствах за куском хліба. Так от завдання влади місцевої – не давати чи не створювати перешкоди, щоб людина відкрила свою справу. Вона має сприяти цьому. Якщо ти хочеш започаткувати свою справу, будь ласка, давай у міську раду тільки інформацію, що ти з такого дня починаєш там чи чоботи шити, чи хліб пекти, чи там ще якусь справу. І все. А відповідно до закону ти маєш сплатити чи раз на місяць, чи раз на рік отакий-то податок. Все. Але щоб це все було, знову таки, треба влада, щоб була по-іншому налаштована до вас, щоб вона працювала на вас, а не на свою кишеню. За всі роки незалежності у Верховній Раді жодного разу не було 226 демократів, до яких належу я. Тим більше патріотів, українців. Знаєте, ще древні казали, кожен народ достоїн свого правителя. А в народі просто кажуть, бачили очі, що купували, тепер їжте хоч повелась. Так, так. У нас на Вінниччині принаймні так кажуть. Так от, оце якраз із владою. Хіба не є ситуація традиційна, що на мажоритарних округах останні два виборчі перегони купувалися мандати, а не здобувалися? Приїхав, роздав чи по 10 гривень, чи по 5, чи там кіло гречки, чи мило, і купив вас, депутатський мандат і народну довіру. А потім пішов у Верховну Раду і дійсно 4 роки працює на свою кишеню. Обирає вас, вашу пенсію забирає, вашу зарплату забирає, підприємство забирає. Але ви його обрали, ви дали йому цю путівку на те, щоб він вас обкрадав. От у чому трагедія. І це, як маю право говорити, бо я 4 рази обираюся, розумієте? І наскільки я вже зустрічі проводив? Тисячі, десятки тисяч по всій Україні. І коли зустрічаюся перше, ви всі там бандити, ви повідали такі ряхи, ну слава Богу, що в мене немає, ніколи не було цієї ряхи. Ви всі злодії, я кажу, люди добрі, ну зупиніться. От я не злодій, я працював чесно і працюю на інтереси ваші. Ми зараз змінили закон. Ми зараз даємо вам право обрати партії. Тому перехід на партійну систему обрання дає можливість вам обрати партію, дати їй ці 226 голосів. Але потім, коли ця партія буде мати більшість у Верховній Раді, ви маєте право запитати, а чого ж ти не виконуєш партія те, що ти обіцяла? Якщо вона обдурить вас, то на наступних виборах ви за неї не будете голосувати. Отак працює демократичний світ і формується відповідальність політична. Бо за всі роки незалежності запитайте, яка політична сила була при владі. Ніхто вам не скаже. Тому зараз ви будете обирати дійсно політичні сили. Розумієте? Оце я хочу вам сказати, щоб ви, люди добрі, зрозуміли, яку владу ми обираємо. Отак ця влада і працює на наші інтереси. Пішли. Ми маємо. Настав час, коли політична сила вже не повинна говорити лише про те, що найбільше подобається виборцю. Я перепрошую, але я просто скажу про ковбасу і гроші. Настав час, коли політичні сили повинні говорити про їхні економічні програми. Хіба в Україні може при розумній економічній політиці коли-небудь постати питання відсутності цукру, відсутності хліба, відсутності м'яса? Це політичний нонсенс. Українська народна партія, яка має у своєму складі фахівців із геополітики, із економічної політики, із аграрної політики, вона хоче запропонувати таку альтернативу всьому тому, що раніше робилося за часів Кравчука, Кучми. В першу чергу ми говоримо про національну економіку, без якої ніколи життя гарне в Україні не буде можливим. Добрий день вам! Я дуже перепрошую. Саме на 3 години, я так трошки запізнялася, але дуже щиро раді, прошу нашу оселю подивитися свої рідні місця, свій клас, свою парку. Це ви ж наш учень, вчилися тут і жили у нас, і народився, і така людина, поважна. І ми б хотіли підтримати з вами, вернути хотіли, щоб ви були в нашій школі. А тоді вона називалася Старобудівська. Так. Поставу просимо. Стіни відвою школу. О, точно. Все як було. У цьому класі я вчився. У цьому, так. У цьому класі я вчився.
якась мета на школу збудувати, що ти вже 34-му році? З 34-го року школа. Так, то підтримує мені відчуємо. А опалення у вас яке зараз? Пічне Єдине в районі. Унікальна школа, залишилася пічне опалення. Де ви ще таке знайдете? Ось це тут був той кіоск, в якому продавали самі великі цінності для школяра. Ці бутерброди із повидлом. Знаєте, хліб повидлом. Це не було, ми не пам'ятаємо, але... А, ось це була вчительська. Школа була закрита, одна тих працівниця була і боялася відкрити чи спитатися, хто це такий ходить. А тоді я сказала, що це Костенко. А Наталина Росіївна прийшла, поставив руку таку на стіну, прикрили голову і так стоїть, ніби щось слухає. Там. Бо це його кроворіки і близькі. Все, щасливо вам. Все, щасливо. Діти міняються, зростіють, знаєте, мужають. Як вони отакі були, такі були, такі були, а тепер вже... Хай же їм вийде.